От зараз на полі якраз фактично всі гравці, які залишилися здоровими, в запасі ви не побачите майже жодного гравця з основної обойми, там лише молоді футболісти. І от таких важких умовах довелося екстрено готуватися до цього поєдинку, аби його просто-напросто не пропускати, аби не вилітати з Кубка України. Василю Сачку, головному тренеру Волині. Ну і розпочався у нас поєдинок. Дуже цікаво, що у складі Прикарпаття виступають екс-гравці Волині, яких ми звикли бачити в складі нашої команди в попередньому сезоні. Ну а в складі Волині також є, в принципі, вихованець прикарпатського футболу. Давайте представимо склади команд. Зараз Андрій Ляшенко зробив кутовий біля суперника. І Євген Протасов пішов на подачу. Після цього кутового виникли у нас деякі технічні. Сьогодні взагалі якийсь дуже проклятий день, скажу я вам. Зараз подача Протасова. Намагався пробити Максим Войтіховський по воротах, однак все-таки не вдалося це акцентовано зробити. Перехоплення від Чачуа. Ну і в такий більш спокійний ритм переходить атака Волині. Отже, склад Прикарпаття. Івано-Франківського, потім про проблеми поговоримо. Іван Піцан, 24-й номер у воротах. Справа в обороні, 22-й Орест Януш. Центр захисту Прикарпаття, 27-й капітан команди Роман Бочкур. П'ятий Сергій Мелінишин. Так, знайоме ім'я для Луцької Волині. Гравець, який перебував у системі клубу протягом досить тривалого часу раніше. Зараз хороша атака, хороша можливість атакувати у Волині. Немає штрафного удару. Продовжуємо зі складом Прикарпаття. Ярослав Конкольняк, який якраз у нас... Ні, не він був з м'ячем. Не він був з м'ячем. Є деякі неточності у протоколі, про це пізніше. Значно, що Ярослав Конкольняк, ну, очевидно, що він зліва у захисті, однак грає там гравець під номером 12. Ну що ж, сподіваємося, що розберемося під час матчу з цією неточністю. Ну, тут вже грубе порушення проти Амбросія Чачуа. Було б непогано розібратися, що ж там зі складом. Жовту картку отримує, схоже, 17-й номер Прикарпаття Владислав Семотюк. Підкликають одразу лікарів. До слова скажу, що проблеми величезні у Волині з COVID-19. І навіть от залучили лікарів з інших команд Волині. А тим часом продовжимо зі складами команд. Восьмий Андрій Вацеба – це опорна зона. Тріо півзахисників – 21-й Іван Цондей. Ну, зараз будемо перепровіряти ось цей склад Прикарпаття, тому що, ну, можливо, десь заміна відбулася перед стартовим свистком чи що. 17-й Владислав Семотюк, який щойно порушив правила. 19-й Ростислав Лошинович. Ну так, досить знайомий нам. І Конкольняка ми не бачимо все-таки на футбольному полі, на лівому фланзі захисту. Можливо, десь щось хтось таки наплутав. Або заміна, про яку ми не дізналися перед матчем. І двоє нападників. 7-й номер Роман Кузьмін і 90-й Роман Барчук. Руслан Мостовий, головний тренер Прикарпаття. Руслан Мостовий, який в сезоні 19-20 очолював команду Волинь Ю-19. І реально дуже знайомий Волині гравець, як і Володимир Ковалюк, попередній головний тренер Прикарпаття, так і
Руслан Мостовий, який у сезоні 2009-2010, в якому Волинь пробилася до вищої ліги з першої, був навіть капітаном команди майже у такій досить значній частині матчів. Ну і давайте вже без всяких преамбул до складу Волиня. Ми вже пояснили, чому він трошки не такий, можливо, який ми очікували, який грав у попередніх матчах, однак все-таки він все одно бойовий. Владислав Леванідов, перший номер у воротах Волині, третій Сергій Сімінін, капітан команди справа у захисті. Центр захисту Максим Войтіховський, шостий номер Іван Цюпа, 93-й, 11-й Владислав Шаповал зліва в обороні. Опорні півзахисники, 15-й Владислав Приймак, один із новачків команди, який вже встиг дебютувати за Волинь у матчі проти ВПК «Агро», і 25-й Антон Євдокимов. Атакувальні півзахисники, 98-й Андрій Ляшенко, 8-й Амбросій Чачуа, 7-й Євген Протасов. Це справа наліво, можна сказати, справа Андрій Ляшенко у центрі Чачуа, зліва Протасов. І 9-й Олександр Бондаренко на вістрі атаки. Ну, звісно ж, ми можемо казати про це як про номінальні більш такі речі. Центральний трикутник Приймак, Євдокимов, Чачуа буде по-різному працювати. Ось зараз, наприклад, ми бачимо, як вперед змішується Євдокимов. Тобто одне одного будуть страхувати і по-різному відкривати ці футболісти. Василь Сачко, головний тренер Волині, завершуючи з дієвими особами офіційними цього поєдинку, Роман Блаватський зі Львова, арбітр поєдинку, Петро Кутубей з Закарпатської області та Віктор Нижник із Вінниці, асистенти, резервний арбітр Вадим Подригуля із Луцька і Микола Даневич із Києва, спостерігач арбітражу. Для вас цей матч коментую я, Дмитро Кузнєцов, також згадав, щоб представити себе на початку 9-ї хвилини поєдинку. Ну і добре все з цим. Будемо сподіватися, що все буде на користь цій грі. Ну, найголовніше, що ось фан-сектор зібрався на трибунах. До речі, хто, можливо, десь дивиться на телефонах, добігає до каси, щоб придбати квиток, забігти на стадіон, все-таки потрапити, можливо, там на другий тайм. Закликаємо, звісно ж, всіх дотримуватися дистанції на стадіоні соціальної і усіх вимог санітарно-медичних, аби не поширилася ця зараза, яка раз за разом чіпляє не лише футбольні клуби, а й усе таке серйозне українське та світове життя. І обмежує його багато в чому. Зараз подача Сімініна, намагався скинути у центр Євген Протасов. Ну, поки що у нас перших майже 10 хвилин матчу без серйозних гольових можливостей. Побачимо, як буде далі. Подача вже до штрафного майданчика Волині. Кузьмин намагався прострілити, однак височенний Максим Войтіховський завадив на цьому прострілу. Зараз подача з кутового на ближню стійку, тут можна було забивати, і ось це перший вже серйозний момент. Біля від Волині Андрій Вацеба пробивав буквально з 2 метрів у фактично незахищений кут воріт Владислава Леванідова, однак влучив у стійку. Минулого сезону після стандартів забивали Прикарпатті Луцькій Волині. Ось тут на цьому стадіоні. До слова, тоді матч проходив без глядачів. І це був перший домашній матч у сезоні для Волині, для хрестоносців. Тоді з рахунком 0-2 поступалися волиняни по ходу зустрічі. Однак все-таки вирвали перемогу з рахунком 3-2. Зробили камбек. Зараз перехоплення робить Амбросій Чачуа. Віддає на Євдокимова.
Сімінін. Войтіховський, Цупа. Ну, до слова, ну, вже от після цієї атаки. Євген Протасов віддає у центр на Чачуа, влучає у захисника Амбросій Чачуа. Дуже хороший момент був у восьмого номера Волині. Однак не реалізував він його. Вдалу позицію зайняв захисник Прикарпаття. Ну і разом з тим зумів врятувати свою команду від досить небезпечного моменту. Акцент атаки зараз на правому фланзі. Сергій Сімінін з м'ячем грає з Ляшенком. Ляшенко зміщується трошки назад, намагається пройти один в один Малінишина. Подає до штрафного майданчика. До слова, от зараз на фланзі якраз зійшлися двоє футболістів. Андрій Ляшенко та Сергій Малінишин, які раніше разом виступали за юнацькі та молодіжні команди Волині. І протягом, на початку цього року, обидвоє захищали кольори киргизстанського каганату. Тобто і там навіть перетиналися і грали за одну команду. Зараз вони суперники на футбольному полі. Ще один кутовий у Волині, і його вже виконує Амбросій Чачуа. Подача! І тут також міг пробивати Максим Войтіховський. Однак влучив ударом головою у захисника. Ну і вже нарешті чутно і відчутно підтримку найпалкіших вболівальників «Ультрас Волині». Ну, до слова, жодна із команд-учасниць цього поєдинку, навряд чи може, жодна, напевно, не задоволена своїм стартом сезону, навряд чи може рахувати його вдалою. Волинь поступилася у першому матчі тут, на цьому стадіоні, щоправда, без глядачів, Кременчуцькому Кременю з рахунком 2-3. Такий досить неординарний матч, де Волинь мала, ну, перевагу все-таки по ударам, по гольових моментах, однак поступилася з рахунком 2-3. І 1-1 на виїзді з ВПК «Агро». Одне очко у шести матчах навряд чи входило в плани Василя Сачка. І вболівальники Волині зараз, який момент, трошечки загрався тут з м'ячем. Футболіст Прикарпаття, схоже, це був Роман Кузьмин. Ні, це Владислав Семетюк. Буде вкидання за бокової у Волині. Ледь не обробив м'яч у карній зоні Волині Владислав Семотюк. Однак в останній момент з його ніг підібрали цей м'яч захисники і все-таки розрядили обстановку. Щодо старту, Волині навряд чи входив до планів один заліковий пункт у двох матчах. Ну і як у Прикарпаття, в принципі, команда у першому раунді Кубка поступилася Поділлю у серії пенальті. Вже тоді були проблеми і зараження на коронавірус у підсумку відтермінувало старт Прикарпаття у чемпіонаті України. Якщо в Кубку все-таки вдалося за рахунок того, що Поділля в матчі випустило гравця, якого не можна було випускати через дискваліфікацію і технічну поразку присудили Хмельницькому клубу. Ну і Прикарпаття, можна сказати, що витягнуло щасливий квиток, хоча, в принципі, матч конкурентний, 1-1 і серія пенальті, драма. Шкода, звісно, Хмельницький клуб, однак і можна привітати Прикарпаття з таким, хоч і не зовсім ординарним успіхом. А от у дебютному поєдинку чемпіонату, вже другого туру, тому що перший
Прикарпаття пропускало через карантин. Вже під керівництвом Руслана Мостового Прикарпаття поступилося київській оболоні. Домовилися команди, що цей домашній номінально поєдинок для Прикарпаття проведуть у Києві на оболонь-арені. І Прикарпаття поступилося таким чином з рахунком 1-4. Ну і Василь Цюцюра забив єдиний гол Прикарпаття у тій зустрічі. До слова, Василь Цюцюра, якого сьогодні у заявці команди із Івано-Франківська немає. Тим паче багато людей немає і у заявці Волині. Ви всі можете десь приблизно здогадатися, хто це. Люди, які навіть і забивали голи, і робили результативні дії у попередніх зустрічах. Ну, щоправда, поки що по грі рівно, як Прикарпаття, так і Волинь намагається десь свої моменти створити. У Прикарпаття це вийшло трошки краще, тому що один 100% момент був у Вацеби. Однак він поки що був лише один. Ну, Прикарпаття у переддень цього поєдинку офіційно вже підписало угоди і дозаявило до чемпіонату двох екс-гравців Волині – Ярослава Конкольняка та Ростислава Волошиновича. Цікаво, що ж це таке. Ну, в перерві намагатимемося розпитати, що ж там з Конкольняком сталося, що його замінили перед матчем. На Миколу Сікача. І Ростислав Волошинович також, який трошки більше, ніж Конкольняк, пробув у Волині ще з зими 2019 року. Волошинович одразу в двох сезонах боровся з Волиню за підвищення у класі. Ну і за ці два сезони забив 8 голів у складі волинської команди, що, в принципі, досить непоганий показник. Мелі Нишин з м'ячем. Віддає вперед розрахунку на Барчука. А Барчук у боротьбі з Сімініним порушує правила. На думку арбітра. От від Волині особливо хочеться дочекатися тиску на ворота гостей, гольових моментів. Поки що з цим трошки тяжче. Однак зараз от бореться за м'яч Ляшенко, щоправда, порушує по цьому правила. Проти Сікача. Вже тепер атака розвивається лівим флангом. Шаповал з м'ячем. Вкидає його на Бондаренка. Ну, Бондаренко поки що на голодному пайку. Колективними зусиллями не дають йому особливо там розвернутися захисники гостей. От
подобається мені робити паузи, щоб трошки можна було послухати. Вигуки волинських фанів. Дійсно дуже важливо команді чути їх не лише за меж стадіону, а так було протягом усіх офіційних матчів 2020 року, а й з самих трибун. Зараз Протасов ривається у штрафний майданчик. Ну вже тут не дали йому чого зробити, хоча залишив м'яч у грі, щоправда, для суперника. Ну і Бочкур вже там заробив удар від воріт. Ну, зараз вкидання за бокової вже для Прикарпаття. Орест Януш з м'ячем. Антон Євдокимов виносить м'яч за бокову лінію. Подача на дальню стійку, тут зміг все-таки пробити з не зовсім зручного положення Роман Барчук. Однак цей удар приходиться у руки Владиславу Леванідову. В принципі, всі гравці, які сьогодні у складі Волині, з такої, можна сказати, основної обойми Луцького клубу. Навіть зараз передача на Протасова. Протасов нас дожене чи ні, нас доганяється м'яч, однак не заробляє навіть кутового. Усі гравці з основної обойми, з заявки основної команди. Максим Войтюховський лише от зі старту не виходив у попередніх матчах, зате відіграв і став одним із героїв матчу за Волинь 2 у першому турі другої ліги. Увійшов до символічної збірної туру, забив гол. А в обох матчах і проти ВПК Агро, і проти Кременя у першій лізі виходив на заміну Войтіховський, тому всі, в принципі, гравці задіювались повним ходом у попередніх поєдинках. Зараз ще одна атака Волині. Ляшенко зміщується до центру. Волошинович перехоплює цей м'яч, віддає на Кузьміна. Ну а проти того вже порушують правила, на думку арбітра. Майже 25 хвилин зіграли команди. Досить таки непростий поєдинок для обох колективів. Протасов на прийомі обігрує суперника. Зміщується до центру, можна віддавати. Котить він направо на Сімініна. Трошки це не посприяло розвитку атаки швидкому. Однак Сімінін з м'ячем, його простріл, намагався переправити м'яч декількох метрів у ворота в дотик Бондаренко. Однак все-таки заблокували цю спробу захисники. Цюпа у нас втратив м'яч, і контратака Прикарпаття досить небезпечна може бути. Іван Сонди мчить з м'ячем, віддає на ліво, однак Роман Барчук, і у нього удар не виходить. В цьому матчі, звісно ж, навіть один гол може вирішити багато що.
Сьогодні чимало матчів Кубка України у цьому раунді відбувається. Думаю, що навряд чи щось скажуть там вам результати в них. Матч Волині якраз десь посеред цієї ігрової програми туру. Тепер вже лівим флангом атака Волині. Шаповал м'ячем. Його спроба діагонального пасу. Волошинович. Волошинович обігрує Сімініна. Продовжує мчати по флангу. Втикається у Максима Войтіховського. І це порушення правил. Досить небезпечний стандарт у Прикарпаття. Цього завжди потрібно остерігатися і обережно захищатися. Одразу двоє гравців на подачі. Роман Кузьмин один із них, однак вже відходить ближче до центру. Ну і чимало гравців Івано-Франківської команди у штрафному майданчику. Подача в район дальнього кута вратарського майданчика. І що це, пенальті? Пенальті фіксує гру рукою у Сергія Сімініна після удару Андрія Вацеби. Роман Блавацький, і це досить таки непоганий шанс для Прикарпаття, аби відкрити рахунок у цьому матчі. На жаль, для волинських вболівальників, яких вистачає вже на трибунах, все трошки підтягується. Роман Барчук буде виконувати цей вирок арбітра. Барчук все-таки кладе у потрібний кут Владислава Леванідова, а сам забиває в зовсім інший кут. І на 29-й хвилині Роман Барчук відкриває рахунок у сьогоднішньому протистоянні. Ну ось так, напевно, трошки іншого очікували від своєї команди глядачів. Однак це лише півгодини часу, які зіграні у нас, навіть ще не зіграні. Ще якісь секунди до того, аби офіційно було півгодини зіграно. І, можливо, цей гол навіть трошечки десь вмотивує більше гравців Волині до активніших дій. Зараз приймак віддає на Ляшенка. Ляшенко проривався ближче до центру і заробляє штрафний для Волині. Ну, ще трошечки ближче до центру і була б позиція ідентична, як та, з якої ледь не забив Євген Протасов у ворота Кременя. Щоправда, цей стандарт, напевно, все-таки буде виконувати Амбросій Чайчук. Ну, цікаво, права нога чи ліва буде виконувати цей стандарт. Одна спрямована на подачу, інша, напевно, все-таки на удар. Ну, але зараз побачимо. Цікавий стандарт у Волині. Чачуа таки навішує на дальній стійці. Там був приймак, однак прямісінько перед ним зіграв головою там
захисник Прикарпаття. І кутовий у Волині. Амбросій Чачуа на подачі. Далеко-далеко в район дальнього кута, взагалі штрафного майданчика. Ну і там добре, що хоч аут залишився у Волині. Залишилося володіння м'ячем. Бондаренко тут бореться за м'яч. Довга передача на Барчука. Барчук на лівому фланзі. Зміщується до центру. Віддає пас у напрямку Сондея. Однак на місці Владислав Леванідов. Потрібно трошечки розворушитися волинській команді, аби, можливо, ще в першому таймі спробувати відігратися, зрівняти рахунок. Ну, Прикарпаття поки що так і не дало таких супер серйозних гольових можливостей створити хрестоносцям. Ось зараз можна було скористатися помилками захисту Прикарпаття, що в принципі і зробили волиняни, адже зробили штрафний удар на власну користь проти Бондаренка. Порушив правила Іван Сондей. Ну і зараз ще один хороший момент у Волині може бути. Амбросій Чачуа і знову Євген Протасов. Там двоє можуть бути на подачі. Чимало гравців Волині, одразу шестеро там будуть боротися за цей м'яч. Подача, скидка у центр. Що тут, напевно, якесь порушення правил в боротьбі зафіксував Роман Блаватський. На цьому досить швидко. Оце стандартне положення і можливість для Волині завершилися. Ну, людина, нагадаю, у нас на табло на 35-й хвилині. Прикарпаття веде в рахунку завдяки голу з пенальті від Романа Барчука. Ну, тут вже довга передача в нікуди від Сондея. Ну, до слова, Прикарпаття таке оновлене і новітнє, можна сказати, Прикарпаття, відроджене у 16-му році, може свої взагалі там вперше не програти Волині, тому що 4 матчі, які команди провели між собою у двох попередніх сезонах першої ліги, усі завершувалися перемогами Волині до цього. Нехай навіть важкими, нехай навіть такими сутужними, інколи камбечними, однак все-таки перемогами. На сьогодні в битві за прохід далі в Кубку України, за прохід до 1/16 фіналу, Прикарпаття показує всю свою велику мотивацію в цьому поєдинку. Ну що ж, чимало в нас пауз в поєдинку, суперники б'ються за кожен клаптик поля. І, звісно ж,
Досить таки цікаво. Чим ця вся боротьба двох західноукраїнських команд завершиться сьогодні? Поки що перший крок до своєї перемоги, до свого успіху підсумкового зробили зелено-жовті. Поки що більше без м'яча змушені працювати атакувальні футболісти Волині. Намагаються іноді пресингувати суперників. Відвоювати м'яч на чужій половині поля, хоча поки що на ось це і не піддаються гості сьогоднішнього поєдинку. Знову м'яч у Волині. Войтіховський. Немає на кого грати, крім Сімініна. Сімінін на правому фланзі. Ось Сімінін вже помиляється при передачі. Ну, в принципі, довелося йому віддавати в боротьбу. Вацеба зараз м'ячем. Віддає на Сондея. Сондей. По центру проривається. Непогано. Віддає наліво. І тут уже жовта картка для Владислава Примака. Ну, зустрів жорстко він суперника, однак не сказав, що настільки жорстко там на жовту картку. Ну, щоправда, рішення вже на розсуд арбітра матчу. Найголовніше це те, що буде ще один небезпечний штрафний у Прикарпаття, точка, з якої навіть, в принципі, пробити можна, однак зручніша вона для подачі до штрафного майданчика чи якогось хитрого розіграшу. Удар по воротах і Владислав Леванідов вже змушений демонструвати серйозну майстерність, витягуючи цей постріл зі штрафного. І вже зараз кутовий у Прикарпаття. Подача до карної зони. Тут на першому ж рубежі на ближній стійці відіграє Бондаренко. Сімінін виносить куди подалі. Януш, його скидка головою. Знову Януш з м'ячем. Вацеба. Вацеба тут все-таки втрачає м'яч. Розвивається атака Волині. Протасов з м'ячем. Протасов віддає у центр на Ляшенка, Чачуа. Підключає до атаки Шаповала. Шаповал не зовсім вдало подав до штрафного майданчика. От кому-кому сьогодні активності, напевно, Шаповалу не вистачає. Раніше він дуже активно підключався по лівому флангу, дуже багато моментів створював. Пам'ятаємо його останній сезон у складі Волині перед цим. Точніше, півсезону, 17-18, протягом яких він навіть став в усьому сезоні кращим бомбардиром команди з 8 м'ячами. Можна сказати, що він був і лівим захисником, і півзахисником. Зараз ще одна атака Волині, Чачуа. Його подача, однак тут все читається футболістами Прикарпаття. Ну а вже добивання Примака з льоту геть не точно.
Поки що не зрозуміло. За рахунок чого хоче Волинь змінити гру, принаймні у першому таймі, змінити рахунок на табло. Поки що атакувальних зусиль Волині геть недостатньо. Для того, аби розраховувати в цьому матчі на перемогу, Прикарпаття якось виглядає трошки свіжіше. Можливо, морально вплинула втрата досить відчутної кількості гравців у Волині. Ну і разом з тим, такої відчутної частини свого атакувального арсеналу втратили хрестоносці, однак все-таки продовжують намагатися атакувати. Сімінін, капітан, веде команду вперед, передача на Протасова. Протасов таки дістає м'яч, незручну передачу. Намагається продертися крізь опонента. Тут йому цього не дали зробити, однак аут все-таки буде для Волині, і хоча б м'яч залишиться у володінні хрестоносців. Шаповал з м'ячем, грає з Чачуа, Чачуа намагався віддати хитру передачу на Протасова, не вийшло, прочитали цей момент суперники. Барчук вже майже до свого штрафного майданчика опустився для допомоги своїм партнерам по команді, і Прикарпаття насовує хвилю своєї атаки на володіння Волині. Ну ось вже емоційно підказує своїм підопічним Руслан Мостовий. На підбранні зараз Семотюк. Семотюк віддає хорошу передачу на партнер по команді, однак там вже Роман Кузьмин не зіграв. Так само точно на ще одного свого партнера по команді. Ляшенко мчить правим флангом, грає з Бондаренком. Бондаренко на Євдокимова. Євдокимов. Діагональна передача на Протасова. Протасов тут повинен поборотися за м'яч. Скидує на Чачуа. Чачуа входить до штрафного майданчика. Що зробить Чачуа? Немає особливих варіантів. Віддає на Шаповала. Шаповал, можливо, проб'є по воротах. Пробиває, однак, дуже неточно. Войтіховський на першому м'ячі зіграв. Ляшенко. Передача на Протасова. Ну тут трошечки менше було до цього м'яча добігати Оресту Янушу. І навіть зі своєю швидкістю молодий Протасов не зумів за м'яч зачепитися. А от Прикарпаття зараз цікавий контршанс має. Зараз подивимося, чи додав арбітр, якщо вже підходить з таблом резервний арбітр до центру поля, то значить додав. Додав одну хвилину до основного часу першого тайму. І вона вже розпочалася. У Волині ще хвилина для того, аби спробувати голом у роздягальню, можливо, відігратися. Чачуа. Шаповал. Протасов. Протасов входить до штрафного майданчика, прострілює. А хто ж буде пробивати? Пропускав Бондаренко. А хто ж пробивати повинен був у цьому епізоді? Воно все було дотепно, однак безрезультатно. Штрафний удар для Волині буде. Напевно, ще встигнуть виконати хрестоносці цей стандарт. Однак не було кому пробити в останній ситуації.
Останній шанс для Волині. Думаю, що після цього стандарту положення прозвучить свисток на перерву від Романа Блаватського. Євген Протасов буде виконувати цю подачу, до слова. Навіть попри поразку від Кременя, Євген Протасов увійшов до символічної збірної першого туру першої ліги від «Спорт-Арени». Однак головне – це те, що зараз буде подача від Протасова, удар від Войтіховського повз ворота головою. Найкращий шанс Волині у першому таймі, на жаль, не використали його хрестоносці. В упор пробивав, можна сказати, на відкриті ворота Максим Войтіховський в стрибку. Ніхто не зумів завадити йому, однак трошечки не влучив у дальній кут ударом головою. Ну що ж, друзі, 0-1 після першого тайму Волинь поступається після гола Романа Барчука з пенальті на 29-й хвилині. Сподіваємося на те, що волиняни докладуть усіх зусиль, аби відігратися у другому таймі. Відпочивають футболісти, відпочиваємо і ми.
Ще раз запрошуємо шанувальників футболу до перегляду трансляції, до продовження перегляду трансляції матчу другого попереднього раунду Кубка України. Луцька-Волинь після першого тайму поступається в рахунку 0-1 Прикарпаттю з Івано-Франківська. Дві заміни відбулося у складі луцької команди. Артур Рябов та Микола Миронюк вийшли у складі Волині. На другий тайм молоді півзахисники хрестоносців. У першому таймі з пенальті відкрив рахунок Роман Барчук на 29-й хвилині. Андрій Вацеба заробив його ударом головою, влучив у руку м'ячем Сергію Сімініну, і Роман Блаватський призначив пенальті. А от зараз на початку другого тайму кутовий у Прикарпаття. Двоє футболістів на газоні, однак цього разу не буде вже пенальті, а буде штрафний для Луцької Волині. Можливі для нас представити склади обох команд, нагадати вам їх. Прикарпаття без змін у перерві. 24-й номер Іван Піцан у воротах. Орест Януш, 22-й, справа в обороні. 27-й Роман Бочкур, капітан команди, та 5-й Сергій Мелінишин у центрі захисту. 12-й Микола Сікач зліва в захисті. 8-й Андрій Вацеба, опорна зона. Півзахисники справа наліво. 21-й Іван Сондей, 17-й Владислав Семотюк та 19-й Ростислав Волошинович. І нападники 7-й Роман Кузьмин та 90-й автор поки що єдиного гола у цьому поєдинку Роман Барчук. Руслан Мостовий, головний тренер Прикарпаття. Луцька-Волинь, 1-й номер Владислав Леванідов у воротах. 3-й Сергій Сімінін, капітан, справа у захисті. Центр оборони 6-й Максим Войтіховський та 93-й Іван Цюпа. 11-й Владислав Шаповал зліва у захисті. Опорна зона 15-й Владислав Приймак, замість 25-го Антона Євдокимова. На полі з'явився 48-й Микола Миронюк. І завершує цей центральний трикутник, завершував, точніше, Амбросій Чачуя під 8-м номером. Замість нього вийшов Артур Рябов під 16-м номером на поле. Зараз небезпека у штрафному майданчику Волині. Залишається м'яч у Прикарпатті. Волошинович навішує в район дальньої стійки. Шаповал вибиває на кутовий. Правий півзахисник Андрій Ляшенко у Волині, 98-й номер. Лівий Євген Протасов, 7-й. І та 9-й Олександр Бондаренко на вістрі атаки. Василь Сачко, головний тренер Волині. Зараз ще один стандарт у Прикарпаття. Не буде, напевно, швидкого розіграшу. Буде подача до штрафного майданчика безпосередньо. Тут виграв боротьбу Мелінишин верхову. І таки залишив м'яч своїй команді. Щоправда, буде вкидання з-за бокової, з лівого флангу. Сюди ж біжить Микола Сікач. Ну і м'яч в руках у Владислава Леванідова. Арбітр поєдинку Роман Блаватський зі Львова. Асистенти Петро Кодубей, Закарпатська область, Віктор Нижник, Вінниця. Резервний арбітр Вадим Подригуля, Луцьк. І спостерігач арбітражу Микола Даневич, Київ. У першому таймі у Волині були проблеми з створенням гольових моментів. Фактично таких 100% у команди не було. До останньої хвилини, компенсованої арбітром до першого тайму. Там після подачі кутового міг відзначитися Максим Войтіховський, однак ударом головою спрямував м'яч трошки в бік від дальньої стійки. І причому не в той бік, який було потрібно Волині. Зараз може бути хороша контратака у Прикарпатті, однак там на варті спокою волинської оборони Владислав Леванідов був готовий вийти, що він зробив.
і одразу ж почав атаку своєї команди. Цікаво, як зараз інтегрується. Ну, схоже, що Рябов якраз буде грати з Приймаком в опорній зоні, а Микола Миронюк. Вище трошки, хоча в оборонній фазі навпаки все виходить, Приймак трошки вище розташовується. Владислав Приймак, новачок Волині, який приєднався до команди перед матчем проти ВПК Агро. Можна сказати, що одразу ж приєднався у автобус, який їхав до Дніпра в тому матчі. Саме тому, в принципі, і не встигли толком представити його в спільноті футбольній. Владислав Приймак протягом останніх 2,5 років захищав кольори футбольного клубу Львів. Ну, до цього, можна сказати, півроку. У Вересі Рівненському, який в підсумку став футбольним клубом Львів. Зараз атака Волині лівим флангом. Зміщення від Ляшенка, удар, рикошет. М'яч, здавалося, летить на кутовий, однак дістає його Сікач. Довга передача, тут Войтіховський з опонентом відіграв надійно. Знову Сікач, знову виносить куди подалі. Ну, поки що ніякого простору немає для своєї бомбардирської діяльності у Олександра Бондаренка. З ним надійно грають захисники Прикарпаття. Ну, Лені тим часом вкидання за боковою. Далеко вкидає Семінін, однак на захисника суперників. На підбирання намагався зіграти Артур Рябов. Цюпа назад на голкіпера. Довга передача в розрахунку на Ляшенка, однак м'яч полетів в бік фан-сектора в Волині. Сьогодні підключилися останні клуби першої ліги до Кубка України, які не брали участь у першому попередньому раунді. Агробізнес Волинь та столична Оболонь. Вже з наступного раунду підключиться ще 7 колективів прем'єр-ліги до змагань. На стадії 1-16 фіналу. Ну, Волинь також, в принципі, планує вийти до того наступного раунду. Зараз Семінін прострілював, заробив кутовий для своєї команди. Кутовий, все правильно. Боляче там Сікачу, однак це ігровий епізод, підставився він під дуже сильний простріл суперника. І зараз вже повертається до власної карної зони, допомагати партнерам по команді. Дивимося за цією подачею з кутового прапорця. Намагався тут переправити цей м'яч Войтіховський. Ворота, однак не дали йому цього зробити. Зараз був натяк на небезпечну гру з боку футболіста Прикарпаття, однак свисток арбітра мовчить. І лише тут штрафний дає за фол проти Максима Войтіховського. Андрій Вацеба отримує жовту картку від Романа Блавацького. А на газоні тим часом там залишається Іван Цюпа. Вже йому там надають допомогу
лікарі футбольного клубу Волинь. Ну, дійсно, здалося таки, що зіграли ногою в обличчя Івану Цюпі, однак так і отримує жовту картку Ростислав Волошинович. Таке відкладене рішення арбітра. Небезпечно зіграв проти уже екс-партнера по команді Ростислав Волошинович. Там, схоже, ще й зупиняють кров з носа Івану Цюпі. Ну, будемо сподіватися, що 93-й номер нашої команди буде в змозі продовжити цей матч. Зараз тим часом Ляшенко з м'ячем. Помінялися вони з флангами з Протасом, і це може дати результат. Однак, все-таки, недостатньо акцентований простріл від Ляшенка. Ну, десь ми бачили вже таку деталь у матчі проти Кременя. Наприкінці поєдинку Протасов переходив на фланг правий. І от якраз з його зміщення з лівою ногою до центру і удар. Точний удар, гольовий удар тримали до останнього інтригу в тому протистоянні. Зараз порушення правил проти Сергія Сімініна на правому фланзі. Буде ще один штрафний для Волині. Євген Протасов на подачі. Сьогодні він майже всі стандартні положення у Волині виконує. Подача. Тут боротьба за м'яч. Не виграв її Владислав Шаповал. Ну, а тут вже втрачена можливість у Волині. Неточна передача від приймака на Ляшенка. Волині дуже-дуже потрібно забити гол, аби хоча б розраховувати на додатковий час у цьому поєдинку. Однак зараз в атаку рветься саме Прикарпаття. Щоправда, вже не такими великими силами, як це робили футболісти у зеленій формі у першому таймі. М'яч на правому фланзі. Простріл. Тут міг обробити м'яч Роман Кузьмин у цьому епізоді, однак лише переправив його в руки Владиславу Леванідову. Волошинович і партнери по команді відбирають м'яч у гравців Волині. Ляшенко тут в відборі зіграв, тягне його за футболку Орест Януш і отримає жовту картку від арбітра поєдинку. А якщо ще одну отримує, то завтра вже не зіграє. І у наступному турі чемпіонату також. Швидко розіграли штрафний футболісти Волині. І готується вже заміна від Прикарпаття, причому, схоже, навіть подвійна. От мені цікаво, ми так і не вияснили, що там було у перерві з Конкольником, можливо, це передматчева заміна, якщо так, то це, в принципі, то, напевно, за регламентом повинно бути вписане вже у квоту по замінах, 5 замін дозволено командам, і, до речі, на відміну від першої ліги, ось ці 5 замін у кубку потрібно зробити у 3 заходи.
Це потрібно пам'ятати тренерам обох команд. У випадку, якщо, наприклад, за три заходи основного часу буде використано 4 заміни і буде овертайм, то ще можна буде одну провести в овертаймі. Ну і десь зараз вже будемо потрохи згадувати, хто там може підсилити гру у складі обох команд, а тим часом констатуємо заміни у складі Прикарпаття. Василь Дербах під 6-м номером виходить замість Владислава Семутюка під 17-м номером, який виступав, грав на полі у першому таймі. Ну і 15-й Назарій Воробчак вийде на футбольне поле і замінить Ростислава Волошиновича. Волошинович, десь, можливо, видно було, що Ростислав не так багато тренувався з своєю рідною, однак наразі новою командою. Десь, можливо, такого балансу немає. Однак відіграв протягом години ігрового часу. Приніс досить відчутну кількість гостроти своїй команді. Зараз подача зі стандарту Волині, намагався пробити там шаповал, простріл, і захисник виносить м'яч з власної карної зони. Самотужки починав цю контратаку Кузьмин, однак, дочекавшись партнерів по команді в атаці, все-таки віддав м'яч суперникам. До слова, двоє місцевих вихованців, вихованців місцевого футболу, вийшли на поле і досить молоді. Дербаху 23 роки, він з 2016 року захищає кольори Прикарпаття. Вихованець місцевої академії, пограв трошки в аматорах. Ну так, як відроджувалось, в принципі, Прикарпаття. Спочатку з аматорського футболу. Назарій Воробчак взагалі 20 років, щоправда, повиступав ще за юнацьку та молодіжну команду Олександрії. І цього року перед літньою частиною чемпіонату України в першій лізі приєднався до Прикарпаття. Ну, а взагалі, можна сказати, таких повноцінних новачків у Прикарпаття четверо. Конкольняк Волошинович, звісно ж, з Волині. Малінишин також екс-Волинь, можна сказати. І Андрій Кохман також атакувальний півзахисник. І зараз яка атака у Волині? Семінін можна забивати! Рикошетом від захисника м'яч все-таки перескочив ворота. Заміна форварда у Волині. Богдан Кобзар, молода надія волинського футболу, виходить на поле замість Олександра Бондаренка. Бондаренко сьогодні працював, дуже багато працював без м'яча, однак з м'ячем йому захисники зробити нічого так і не дали. Ну, а Богдан Кобзар дебютував за основну команду Волині у червні, наприкінці червня цього року, у матчі проти Оболоні. І тако по 5-10-15 хвилин від тренерського штабу він отримував, а в двох останніх домашніх поєдинках Волині проти Запорізького Металурга, ну, це я про попередній чемпіонат, та Гірника Спорту навіть відзначався забитими м'ячами. 18-річний Богдан Кобзар. Дійсно, перескочив, можна сказати, що півтора року назад він грав за U17 ще ОДЮФЛ, а зараз вже забиває голи і розраховує на тренерську увагу в основній команді Волині. Волині, яка постійно ставить перед собою завдання повернутися в еліту українського футболу. Шаповал. Шаповал все-таки не просунувся вперед по флангу. Рябов трошки сміливіше це почав робити, однак йому також не вдалося нічого. Щоправда, зберегли м'яч Миронюк з м'ячем. Войтіховський, дуже неточна передача. Не розрахували вони там у кількох метрах, як взаємодіяти із приймаком. Приймак, кидання на Кобзаря. Кобзар намагався скинути у відповідь партнеру по команді. І вдалося йому доборотися з другої спроби
за цей м'яч. А тепер вже у контратаку мчить Орест Януш. Віддає по флангу, щоправда, тут Шаповал без особливих зусиль перериває цю передачу. Так, тут підказали мені колеги, що 11 клубів елітного дивізіону підключаться до однієї 16-ї фіналу Кубка України. Ну, взагалі, не так просто розрахувати оці нові і нові формати проведення Кубка України. 11 клубів елітного дивізіону, ну і жеребкування наступного раунду відбудеться у п'ятницю 18 вересня. Тобто протягом з цих двох днів, сьогодні-завтра, будуть визначатися учасники наступного раунду, ну а далі 11 команд підключаться до наступного раунду. Ну, в принципі, так, якщо розрахувати, то все правильно, а потім вже будуть підключатися і інші команди до Кубка України. А тим часом атака Волині, простріл від Семініна, свічка запалена над штрафним майданчиком Прикарпаття, однак все завершується якраз порушенням правил від Семініна, який настрибнув на Сікача. Приймак з м'ячем. Перед ним був простір, він віддавав по флангу на Приймака, а Приймак просто-напросто втратив цей м'яч. Хороші сьогодні погодні умови. Ну, напевно, більше для вболівальників, гравцям особливо спекотно, звісно ж, не треба. Ну, сьогодні так, таких 25-27 хороших градусів у Луцьку, на сонечку особливо. Вашому коментатору довелося добряче за день побігати по різних передматчевих справах. І скажу я вам, що за 2 години до поєдинку футболку можна було витискати, як щойно випрану. Тому можна сказати, що якщо душа поки що волинського коментатора не кайфує від результату, який ми бачимо на табло, то тіло трошечки відпочиває. Тим часом середина, екватор другого тайму у нас, 68-ма хвилина закінчується. І Волинь все ще далека від того, аби здобути перемогу у цьому поєдинку. Потрібно для початку, бодай, відігратися хрестоносцям. Звісно ж, в таку цілу чергу з проблем потрапила луцька команда на початку сезону. Абсолютна відсутність міжсезоння, повне переформатування команди, дуже така численна кадрова революція у Волині, зміна тренерського штабу, який ще повинен за якийсь час привити ідеї в свій футбол підопічним. Питання зіграності все ще відкрите у Волині і, напевно, ще буде відкрите протягом наступного, наприклад, там місяця. Ну, це вже як впорається. І гравці, і їх тренери. Тому, звісно ж, хочеться всього і одразу. Однак маємо розуміти, в якій ситуації команда. В першу чергу. Ну, в Прикарпатті, в принципі, можна сказати, що майже ті самі питання. Зміна тренерського штабу вже на початку сезону. Руслан Мостовий прийшов, змінивши свого друга і екс-партнера, як мінімум, по Луцькій Волині, Володимира Ковалюка, дуже хорошого товариша. Щоправда, таких кадрових змін у складі команди не відбулося у Прикарпатті.
Однак також була проблема на початку сезону у команди в зеленій формі щодо карантину. Багато було заражених і футболістів, і працівників у команді коронавірусом. Тому можна сказати, що початкова стадія сезону вийшла така змазана і неприємна у гостей. І можемо віддати їм належне, що вони зараз показують і переграють по рахунку Волинь, з якою в попередні сезони не могли в чемпіонаті України взяти бодай одного очка. Сондей вже на лівому фланзі грає. Ну і тут ось такий технічний брак від футболістів Волині. Войтіховський захищається проти Барчука, і удвох з Сімініним вони його накривають. Активно там допомагають захисту і Миронюк з Рябовим. Їм доведеться і на два фронти протягом усієї заключної частини основного часу працювати і розганяти атаки своєї команди своїм таким запалом, своєю швидкістю, своєю технікою. Однак поки що Прикарпаття, можна сказати, таке враження, як на досвіді, від результату відштовхуючись, грає. Прикро, звісно, що долю таких зустрічей може вирішити пенальті, але однак ще вона не вирішена. 72 хвилина у нас закінчується, 0-1 на користь Прикарпаття. Дербах по удачі до штрафного майданчика. Тут не зовсім впевнено відбив цей м'яч Войтіховський, однак ще раз відіграв і з горем пополам. Разом із Шаповалом вони все-таки відбилися. Однак продовжується володіння м'ячем від Прикарпаття. Дербах віддає направо. Ще направо. Януш намагався прострілити. Заблокував цей простріл Ляшенко. І буде вкидання за бокової для Прикарпаття. Попередніх зараз після цієї атаки подача спрямована на Романа Кузьмина, однак не вдалося йому пробити. Зіграв у повітрі Войтіховський. Зараз відбирання м'яча у Волині. Ляшенко. Потрібно, напевно, було вже і вперед на пролом перти півзахиснику Волині. Немає достатньо часу вже, щоб особливо видумувати і будувати ці атаки. А тим часом заміна у складі Прикарпаття. Замість Івана Сондея, який грав під 21-м номером, на полі з'явиться під 89-м Юрій Шпирка. А заміна ця в підсумку буде навіть і подвійною. Роман Дитко готується вийти під 77-м номером на поле. Замість кого вийде Роман Дитко? Зараз ми побачимо. Роботу резервного арбітра. Замість Андрія Вацеби, який сьогодні своєю активністю заробив пенальті у рота Волині. Замість Андрія Вацеби виходить Роман Дитко. Роман Дитко один із таких забивних гравців був у попередньому сезоні. 4 м'ячі на його рахунку, 24-річний форвард команди із Івано-Франківська, або ж атакування півзахисника. Юрій Шпирка ще молодший, 21 рік.
вихованець як Івано-Франківського футболу, потім на рівні ДЮФЛУ грав за Київське Динамо. Також грав за ФК Львів, Дубль Динамо, ну і 2019 року у Прикарпатті. До слова, найрезультативнішим футболістом Прикарпаття минулого сезону був Роман Барчук, який сьогодні відзначився. 10 голів на його рахунку було, досить солідний показник у першій лізі минулого сезону. Зараз тим часом атака Волині, намагання доставити м'яч до Кобзаря. Також невдало. Кобзар так само під щільною опікою захисників, як і його попередник на футбольному полі Олександр Бондаренко, який пішов з поля без забитого м'яча. Не зовсім вдала передача Рябова на Сімініна, однак Сімінін таки дістає цей м'яч. Протасов. Протасов сам проривається крізь кількох оборонців. Намагався війти у штрафний майданчик, однак віддав на Сімініна. Приймак залишає право вкинути м'яч за боковою Сімініну. Нелегкий вибір перед Сімініним, однак він просто вкидає у штрафний майданчик. Ну а там вже пробиває Владислав Приймак прямісінько у руки. Голкіперу Прикарпаття. Ну що тут? Тут штрафний удар для Прикарпаття, дуже небезпечний, на самому куті штрафного майданчика, досить близько до воріт. Тут можна як і хитро пробити, так і розіграти, чи прострілити, чи подати до штрафного майданчика. І одразу ж Роман Дитко разом із Кузьминим іде до цього м'яча. Три гравці будуть у стінці Волині. Іде розіграш, намагання пробити, і від гравця Волині м'яч виходить на кутовий. Ну, поки що у другому таймі можна згадати лише з серйозних моментів можливість Сергія Сімініна на 63-й хвилині. Подача зараз з кутового, грає у обороні Кобзар. Зараз він вже біжить вперед, адже треба комусь там бути присутнім і чекати своєї можливості зрівняти рахунок у матчі. Цюпа з м'ячем. Перед ним є трохи простору. Цюпа віддає на Приймака. Приймак. Можна віддавати діагональ на Сімініна. Сімінін буде прострілювати. Так, і захисник грає на ближній стійці. Спрямовував цей простріл на Богдана Кобзаря Сергій Сімінін. І буде кутовий. Подача від Євгена Протасова. П'ятеро гравців Волині у штрафному майданчику суперників. На ближній стійці боровся Кобзар. Ну, недостатньо стількох футболістів для повноцінної боротьби за верхові м'ячі у штрафному майданчику суперників. Тим більше, що Прикарпаття набагато більше гравців мали у власній карній зоні. Ну і що, залишається ось пресингувати, намагатися змусити суперників помилятися, аби досить швидко повертати м'яч у своє володіння. Сімінін, його вкидання на Приймака, Приймак, перед ним був простір, відкочує він на Шаповала, Шаповал ще наліво. Ляшенко, удар повз дальній верхній кут. Контролював ситуацію, здавалося, у цьому моменті Іван Піцан.
Потрібно ще активніше заграти в Волині. Можливо, організувати якусь навалу на ворота Прикарпаття. Ну, принаймні, у минулому сезоні в ряди годи такі методи просто-напросто працювали. Високі захисники йшли в атаку, боролися за верхові м'ячі. В принципі, те ж саме в Волині було в матчі проти Кременя, коли Войтіховський вийшов вже просто-напросто атакувати на заміну, боротися за ці м'ячі і виривати перемогу в простому такому стилі. В стилі кількісної навали на ворота суперника. Бачимо, що буде сьогодні. 81-ша хвилина у поєдинку. Менше 10 хвилин до завершення основного часу. Плюс декілька хвилин компенсованих. Оце є час, який є у Волині. Для того, аби врятувати цей поєдинок і, можливо, хоча б перевести його в додатковий час. Рябов, Миронюк, тут самотужки бореться без м'яча проти опонентів Кобзар. Проходить пас тут на Барчука, Барчук, здавалося б, зумів обробити цей м'яч, однак в останній момент захисники все-таки розібралися. У Прикарпаття було декілька хороших стандартів у другому таймі, однак жоден з них фактично не завершився нормальним ударом по воротах. У Волині не набагато більше, два таких хороших моменти у Сімініна і Ляшенка. Потрібно більше, потрібно створювати набагато більше для того, аби розраховувати на успіх у цьому протистоянні. Довга передача на Сімініна, набагато вище, ніж очікував капітан Волині, який вже, по суті, своїй виконує функцію вінгера на правому фланзі, дуже активно грає в атаці, там на підстраховці діє Протасов у відтяжці. Дитко з м'ячем відпасував у центр на Шпирку, Шпирка. Втрачає м'яч, однак не втрачає його для команди. Адже Прикарпаття буде вкидати з-за бокової лінії. Бочкур. Мелінишин. Довга передача на Барчука і знаходить 90-го номера Прикарпаття. Випустив все-таки Барчук м'яч за бокову лінію. Протасов з м'ячем. Залишає на Сімініна. Сімінін тут загрався трошки капітан Волині. Не мав підтримки і втратив м'яч. Зараз Барчук. Все-таки Сімінін сам же свою погрішність і підстрахував. Капітан команди з останніх сил б'ється за позитивний результат для Волині. Ну і немов лев б'ється за кожен м'яч і навіть в дуже складних ситуаціях намагається брати гру на себе, на досвіді, допомагаючи партнерам по команді. Цюпа. Відкотив на Рябова. Рябов на Сімініна. Протасов. Протасова ледь не відтіснили з бровки. І все-таки акцент атаки зміщується знову на лівий фланг. Ляшенко з м'ячем. Ляшенко, перед ним декілька захисників, він віддає на Кобзаря. Кобзар не очікував цього пасу, забігав вже по флангу, однак все-таки залишився м'яч у Волині. Цюпа помиляється при передачі. І може бути небезпечна контратака у Прикарпаття. Одразу троє футболістів атакують. Удар по воротах в руки Леванідову. Хороший момент був у Прикарпаття, якби віддавав м'яч у цій ситуації Роман Кузьмин.
Зараз Ляшенко з м'ячем грає у центр. Протасу можна спробувати пробити у цьому епізоді. Подача приймака. Ну тут лише один Кобзар, який надійно накритий двома центральними захисниками Прикарпаття. І ще одна заміна у Волині. Станіслав Кристін виходить на футбольне поле і змінює він. Кого змінює він? Тож залишив там поле. Андрія Ляшенка змінює Станіслав Кристін. Ще один гравець в Волині 2, який минулого і цього сезону захищав, і минулого і позаминулого сезону захищав кольори Волині Ю-19. Прикарпаття тим часом готується заміна, однак вона відбудеться не зараз. Зараз іде подача від Протасова у штрафний майданчик. Міг пробувати тут головою Войтіховський. Простріл від Кристіна. І буде ще один кутовий для Волині. І заміна нарешті у Прикарпаття. Іван Пастух вийде на поле під четвертим номером. А змінює він Романа Барчука. Ну це вже на останніх хвилинах явна заміна від Руслана Мостового на отримання рахунку. Декілька хвилин залишилося витерпіти Івано-Франківському Прикарпаттю для того, аби пройти у наступний раунд Кубка України. Іван Пастух – це якраз гравець захисного плану, молодий 22-річний захисник. І зараз він буде допомагати своїм партнерам по команді. Подача з кутового на іншому куті штрафного майданчика. Сімінін, його подача! Сигналізують арбітру, що в руку влучив м'яч після удару Богдана Кобзаря. Жовту картку навіть хтось із футболістів Волині отримує. Схоже, це Шаповал. Ну і якщо м'яч влучив у цій ситуації у руку, удар йшов в площину воріт, це 100% пенальті. Ну, однак будемо вже після матчу передивлюватися цей епізод на повторі. Ще одна подача на підбиранні Рябов. Можна пробити, пробиває Рябов. Тут підбирає цей м'яч Роман Бочкур. Менше 2 хвилин у Волині залишається основного часу. Ще одна атака Волині. Сімінін. Кристін бореться за м'яч і виборює його для своєї команди. Рябов. Сімінін. Знову Рябов. Цюпа. Передача далеко до штрафного майданчика. Скидка від Войтіховського. Підбирає м'яч цей Протасов, однак не пробиває по воротах. В останній момент захисник грає у цей м'яч. Іван Пастух не осмілився сам піти проти двох захисників у контратаку. Однак зараз вже позиційно атакує Прикарпаття. Шаповал. Януш на підбиранні з м'ячем. Зараз на правому фланзі проривається. Подає. Пастух міг пробити у цьому епізоді, однак лише запалив свічку над воротарським майданчиком Волині, яку відловив Леванідов. На лівому фланзі м'яч у Волині. Кобзар.
4 хвилини буде компенсовано до основного часу матчу. Підглянути вдалося на табло, яке буде показувати резервний арбітр. І ці 4 хвилини будуть розпоряджені в Волині для того, аби перевести гру, бодай, в овертайм. Станіслав Крістіан в'їхав у суперника і отримав жовту картку. І допомогу. І допомогу буде отримувати хтось із гравців Прикарпаття. На жаль, от з такої точки не можу роздивитися від медиків на футбольному клубу Прикарпаття. Ну, друзі, зазвичай от перед завершенням основного часу ми говоримо про наступні матчі Волині. Так от, поки що матч Волині проти Тернопільської Ниви, який має відбутися 21 вересня у понеділок, під питанням. Під великим питанням через епідемію. Є навіть прохання від клубу Волині перенести цю гру. Однак остаточне рішення буде, звісно ж, прийматися ось після цього матчу. Можливо, все-таки ось таким складом, яким сьогодні Волинь зіграє цей матч. А тим часом Волинь намагається накотити чергову хвилю атаки. Яка, на жаль, не завершується нічим позитивним для Волині. Лише ось Владислав Приймак на газоні опинився. Пауза в матчі, яка явно невигідна для Волині, тому що вже буквально якісь хвилини залишаються до завершення цього матчу. 0-1, нагадаю, завдяки на 29-й хвилині забитого пенальті Романом Барчуком. Виграє в рахунку Прикарпаття мінімально. І останні миттєвості у цьому матчі у Волині для того, аби все ж таки спробувати його врятувати. Леванідов перший на м'ячі під час ривка Сікача. Навіть не Сікача, а Воробчака. Прикарпаття з м'ячем. Прикарпаття контролює м'яч. Ось на останніх хвилинах це недозволена розкіш для Волині віддавати м'яч суперникам. Однак все-таки йде в атаку луцька команда. Шаповал на лівому фланзі. Відпасував у центр Крістін. Потрібно перевести на вільного Протасова на правий фланг. Протасов. Що зробить Протасов? Протасов завантажує м'яч ближче до штрафного майданчика. Пастух з м'ячем. Шпирка. Леванідов. І ще одна пауза в грі тим часом. Тепер вже схоже, що Шпирка підхоплює м'яч. І намагається якнайдовше зберегти його. Ну, тут вже просто передача, довга передача на Сікача. І аут для Волині. Чи встигне Волинь провести ще, бодай, одну атаку?
Ну, звісно ж, паузи були навіть під час компенсованого часу, тому потрібно дати провести цю атаку. Войтіховський зараз буде боротися за цей м'яч, однак все-таки обоє гравці в Волині боролися за цей м'яч, вийшло так, що між собою. Іван Піцан зберігає його у своїй команді. І звучить фінальний свисток арбітра Романа Блаватського. На жаль, Волинь поступається за підсумками матчу 1/32 фіналу Кубка України Прикарпаття з рахунком 0-1. Трошки детальніший розбір цього поєдинку будемо дивитися вже у програмі «Все про спорт» у понеділок 21 числа о 20:15 на телеканалі «Авер». Зараз, після цього матчу, випуск новин на часі, тому просимо вболівальників не розчаровуватися сильно. Команда дійсно в дуже важкій ситуації. Наші перемоги будуть ще попереду. Для вас цей матч коментував я, Дмитро Кузнєцов. На все добре і нехай щастить!